Звук идет. Звук идет, да? Да, уже да. Старт. Нажмешь? У вас в команде бизнес есть? Бизнес, фамилия. Да. Занеси директору. Да нет, занеси этому. Будет искать. Ну що, друзі, матч Гашика та Дніпра. Далі у нас гра розпочата. Давайте знайомитися. Дніпро – номінальні господарі. Команда у нас в біло-голубій формі. Гашика в біло-жовтій. Зараз передача на Яковенка. Давайте після цієї атаки ми познайомимося зі складами. Банніков намагався віддати на Карпюка, не проходить. Отже, команда Дніпро. Давайте з номінальних господарів. Номер перший – Дробот Володимир, голкіпер команди. Журавський Олександр – 13-й. Крупина Віталій – 10-й. Малетич Михайло – 26-й. Нечепа Іван – 27-й. Путар Владислав – 27-й. Цавинок Микола – 44-й. Юрченко Сергій – номер 2. Мирко Сергій – 11-й. Аркавий Владислав – 20-й. Вакула – 7-й. Вінічук – 23-й. Бачинський – 6-й. І бідний Михайло під номером 19. Гашика, відповідно, у такому складі. Команда, голкіпер команди – Крикун Володимир, номер 1. Продовжимо по складу Гашика. Лось Максим номер 3, Музика Микола 2, Олійник Віктор 14, Ореал Олександр 20, Павлюков Андрій номер 8, Снопко Олександр 88, Соколенко Данило 23, Швагер номер 5, Яковенко 18, Ковальський номер 6, Карпюк Ігор номер 7, Дедовець Олексій 44, Борисков Олександр 11 і Банніков Олександр номер 15, команда Гашика. Нагадаємо, що команда віце-чемпіон минулого року. Отже, давайте дивитися за подіями матчу. Дідовець буде вкидати аут. І зараз подивимося за першими атаками в цьому матчі. Яковенко приймає. Передача на Крикуна. Павлюков віддає Олійнику. Переведення на Соколенка, Данила з м'ячем. Подача в карний майданчик. Момент у Борискова. Борисков! Голкіпер на місці. Ну що ж, зараз хороша атака. І дуже було небезпечно біля карного майданчика. І перший момент. Борисков Олександр. Дякую.
Атака від Дніпра, бідний. Навіть карний майданчик. І м'яч залишає межі поля. Олійник. Олійник він є далі. Яковенко. Фол на користь Гашика. Олійник відразу вперед. Не проходить ця передача. Крупина. Крупина на Бачинського. Бачинський. Туди вперед. Передача на Крупину. І Банніков вдало зараз проходить контрвипад. Борисков під пресингом двох гравців Дніпра. Там Журавський з партнером пресингують. І Павлюков на Яковенка. Яковенко віддає на Карпюка. Той на свого голкіпера. Помилка захисту Дніпра. Ковальський. Ковальський пробиває. На місці голкіпер Дніпра. Чудово, передача в хід. Передача на Борискова. А от на користь Дніпра. Журавський. Намагався на Бачинського, віддає. Ну і зараз штрафний. Подача в карний майданчик. Вакула. Бідний. Проти нього Дідовець. Ковальський. Той грає далі. Журавський на партнера. Ну і позиційно приходять до атаки гравці Дніпра 0-4.
Передача Журавський. Скидає на Крупину. Крупина далі. Включає партнера. Бідний. І положення поза грою. Олійник. Скидає на Яковенка. Яковенко повернувся назад. Зараз допомагає своїм захисникам вийти в атаку. Проведення Орел на Карпюка. Карпюк. Карпюк падає. Немає пенальті. Ну і зараз тримається за ногу гравець Гашика. Баніков на Карпюка, не проходить ця передача. Ковальський відіграє на Борискова. Борискова з м'ячем. Проведення знову на Ковальського. Праворуч нарває і там вдало розбирається. Терва фолять зараз. Соколенко біля м'яча. Ковальський. Передача на Банікова. Ну якби зараз Олександр прийняв, було дуже небезпечно в цьому епізоді. Передача вперед на Яковенка. Олександр приймає. Ходить в карний майданчик. Бачинський проти нього. Карпюк знову падає. Ну і на цей раз пенальті вказує арбітр. На цей раз пенальті. І цікаво, чи будуть просити гравці Дніпра ВАР в цьому епізоді. Що скажеш? А? Коля, Коля, Коля! Ти ж у вас чоловік говорить!
Не було? Ти дивишся? Так, дивишся. Ну так, просять, поміж ти Ну що, арбітр переглянув VAR, зараз подивимось, яке буде рішення. Рішення пенальті, і Карпюк його заробляє. Влучає все-таки по ногі захисник команди Дніпро 04. А скільки він діагональ? 32? Соколенко біля м'яча, удар, 1-0 стає рахунок, Данило Соколенко відкриває рахунок у матчі 1-0 на 15-й хвилині матчу. Ну що, все-таки в другому епізоді ми бачимо, що Карпюк заробляє пенальті і виводить свою команду вперед. Дура!
Гашка з м'ячем, Ковальський, переведення вперед на Орва, там забігання. Що ж, Гашка забив достатньо швидко, команда повела в рахунку. Давайте дивитися, чим буде відповідати Дніпро. Поки що моментів гострих у Дніпра 0-4. Після того, як перші хвилини команда мала свої нагоди, принаймні доходила до воріт Гашка. Ну а останні 5 хвилин віце-чемпіон володіє ініціативою. Як бачимо, забивають гол з пенальті, заробляє його Карпюк. Яковенко! Момент на Орва, не проходить ця передача. Яковенко. Чудово проти нього захисник Дніпра справляється в цьому епізоді. Дніпро вибігає в атаку. Передача на Журавського. Безперечно, основний плеймейкер своєї команди і основний моторчик дніпрян. Орел. Віддає передачу на Соколенка. Ну і повністю на половині поля Дніпра команда Гашка володіє ініціативою. Орел. Грає на Яковенка. Сокальський. Яковенко. Ну і забирає голкіпер таки м'яч руки в цьому епізоді. Олійник на підхопленні. Тут Вакула нав'язує Банікову. Не вдається зацепитися Миколі. На Соколенка можна грати. Той на Орва. Орел в карний майданчик і забирає голкіпер Дніпра м'яч в руки. Аут на користь Ашка. Павліков на Ковальського, той далі. Крикун забирає в руки. Обігрується за лінником і Віктор починає атаку своєї команди. Довгою передачею намагався на Павлікова, не проходить вона. Борисков. До нього два захисники. Передача на Яковенка не проходить. Павлюков вирізає, але засильно. Засильно в цьому епізоді. Соколенко. Олійник. Знову контроль від Гашика. Віддає на свого голкіпера. Крикун буде вводити вперед. На Банікова. Оксандр на Орва. І втрата м'яча в підсумку аут. Аут на користь Гашика.
Дідовець кидає аут. Яковенко відгукується на цю передачу, відіграє на свого центрбека. І Олійник зараз довгою передачею шукає Карп'юка. Не проходить ця передача, перехоплює 16-й номер Дніпра. Крикун вперед і на аут вибиває. Манніков грає вперед. Ковальський намагався відіграти. Бачинський на підхопленні. Ну, Євген зараз шукає. Шукає, на кого віддати. Всі закриті, як бачимо, мало руху в середній ланці Дніпра. Дідовець перехоплює. Загружає вперед на Карп'юка. Ну і фол. Фол в атаці. Атака зараз Дніпра. Крикун виходить вчасно. Голкіпер Гашка нівелює небезпеку. Бачинський грає на свого захисника. Ну і позиційно зараз Дніпро на своїй половині поля намагається вийти в атаку. Передача на Бачинського. Там Олійник проти гравця Дніпра і заробляє аут. Павліков буде вкидати аут. Вкидання на Коваленка. Коваленко, Яковенко приймає, перепрошую. Журавський далі на партнера. Дідовець. Боротьба в центрі. Орел на перехопленні. Борисков. Проти нього Крупина фолить. Борисков в центрі на Павлюкова. Проти нього вдало грає Савинок. І це фол. Штрафний на користь Дніпра. Бачинський виконує штрафний. Дідовець на Ковальського.
Мачинський помиляється, передача на Карпіка таки проходить. Сімка Гашка набирає швидкість по лівому флангу, чекає підключення. Під праву переводить на Рва. М'яч в карному майданчику і все-таки положення поза грою фіксує асистент арбітра. Дніпро контролює на своїй половині поля. Аркавий на партнера, той далі. Вінійчук загрожає вперед. Дідовець проти Бідного. Банніков на підхопленні. Передача вперед і Крикун забирає в руки м'яч. Банніков на Яковенка. Яковенко приймає. Скидає на Борискова. Борисков знову на Яковенка. Олександр прибирає під ліву і там Юрченко проти нього. Орел. Навіс карний майданчик. Карпюк. І невучно пробуває. Дніпро з м'ячем, Журавський відіграє на партнера Львович, піде довга передача, вона проходить і не вдається як слід 16-му номеру проти вісімки Гашика. В цьому епізоді відзахищалася Гашка, Юрченко на підхопленні. Переведення вперед, Вакула і не проходить ця передача, Крикун забирає м'яч в руки. Ну що, поки що єдиний гол, забитий з пенальті, приносить перемогу і перевагу команді Гашика. Борисков, довга передача на Орва. Яковенко. Яковенко пробиває і невлучно. Кутовий удар. Подача. Захищається Дніпро. Момент. Банніков пробиває. Не забуває в цьому епізоді. Небезпечно було після удару. Яковенко проти Юрченка, боротьба і все-таки другий номер Дніпра вибиває м'яч вперед. М'яч у нас в повітрі, Павліков і Олійник таки з м'ячем. Переводить вперед, Юрченко перший. Довгої передачі шукає Бідного, вона проходить на Михайла, а той в положенні поза грою. Yes.
Момент. Орел прострілює. Він захищався Дніпро. Борисков. Борисков. Грає на Ковальського. Ковальський на Орва. Орел знову на Ковальського. Той розвертає. Дідовець. Крикун. На Павлікова. Павліков довгою передачею переводить на Орва. Дідовець на Соколенка. Соколенко прострілює туди в карний майданчик, не проходить передача. Журавський приймає. Розвертається довгою передачею. Шукає він партнера. Там на бідного. Дідовець проти нього. І аут на користь. Тут осяді тут б'ються. Не треба так ставити. Давай його шукати. Аут на користь. Команди Дніпро на 4. Журавський, удар і крикун на місці. Баніков грає на партнера, Карпюк обігрується з Павліковим. І Юрченко вибиває м'яч за межі поля, аут. Аут на користь команди Гашка. 37-ма хвилина матчу, 1-0. Команда в біло-жовтій формі поки що попереду завдяки єдиному голу з пенальті Ігоря Карпюка. Вкидання ауту, Ковальський. І ще один аут, на цей раз на користь Дніпра. Журавський помиляється, Яковенко на перехопленні, Карпюк. Карпюк в дотик на Борискова, не проходиться передача, Журавський перехоплює. На Бачинського. Євген праворуч. В дотик на партнера намагався загрузити він Віталія Крупину. І Володимир Крикун забирає м'яч в руки. Соколенко на Борискова. Борисков віддає знову Данилу. Ковальський. Той на Яковенка. Яковенко розвертає атаку ліворуч. Павлюков навішує. Підхоплення за Баніковим. Олександр перебиває під ліву. Пробиває і м'яч сітці. 2-0 стає рахунок. Олександр Баніков подвоює перевагу Гашика. На 40-й хвилині забиває
Олександр Банніков. Що ж, 2-0 стає рахунок. Гашика подвоює перевагу. Заміна у складі Дніпра тим часом. Бідний на Журавського. Ти заміни знімай дуже. Чуєш? Подивитися. А потім на сайті буде виводити. Кидання вперед, Соколенко ставить корпус і це фол. Фол зараз на користь команди Дніпро 04. На користь Гашика. Ну і дограють перший тайм. 2-0. Поки що перевага команди Олександра Борискова над командою Миколи Вакула. І бачимо, що цікавий у нас перший тайм. Бачинський. Той на партнера. Вакула. Обігрався з партнером. Зараз атака Дніпра. Удар і все-таки фол. Яковенко на партнера. Банніков пробиває і вище воріт. Журавський розвертає на партнера, той далі шукає на кого віддати, віддає Путару і втрачають м'яч Росії Дніпра. Дідовець на Соколенка. Данило вперед на Борискова. Борисков шукає на кого віддати. Помиляється при передачі. Тут нав'язує боротьбу Нечепа Іван і в підсумку аут.
Аут на користь Дніпра. Садка от на користь Гашка розібралася в цьому епізоді. Орел. Той відіграє на Сокальська. Передача тут на партнера не проходить. Маніков. Удар і вище воріт. Журавський залишає м'яч партнеру. Передача на Бідного. Соколенко проти нього. Грає на Крикуна. Крикун вибиває. Ну, зараз так було достатньо небезпечно. Біля воріт Гашка. Борисков розвертає атаку праворуч на Орва. Простріл Орва і Юрченко вибиває м'яч з карного майданчика своєї команди. Дідовець підхоплює. Знову туди, на Борискова. Борисков залишає Карпюку. Карпюк на Павлюкова. Розвертає атаку ліворуч. Карпюк прокидає опонента. Входить в карний майданчик. Борисков. Олійник пробиває і невлучно. Ну і перший тайм у нас завершується цим ударом. 2-0 на користь Гашка. Тепер тут зависимо. Вставай за камерою, я зроблю. Или ты изроба? Я начинаю писать, как начинается. Здесь идет там? Да, иди. Теніс і волейбол. А що ти робиш? Парк є Наталка. Андрюха, вогнеш, що тобі вже оставляє? Я ж кажу, стань за камеру. Перше пішло. Ось відіграє. Ліворуч на Швагера, Швагер далі. Крикун на свого голкіпера. Ну і Гашка позиційно намагалася вийти в атаку, помиляється, аут на користь Дніпра 0-4. Дніпро вкидає за боковою. Передача туди в карний майданчик. Швагер. Швагер.
Сейчас подожди. Бросков проводить праворуч. І кутовий. Кутовий заробляє Гашка. Подивимось за стандартом. Де? Дай телефон. Телефон. Глянь, як по скорості вже показує. На близькі. Кутовий удар. Олександр Борисков буде виконувати подачу. Подача. Він захищався Дніпро. Ось. Праворуч на Борискова, той далі. Ковальський на партнера. Швагер вперед на Яковенко. Яковенко приймає, розвертається Олександр. Праворуч на Павлікова. Андрій набирає швидкість. Проти нього два гравці Дніпра. Там Плутер Владислав. Підстраховує його партнер. Банніков підхоплює. Переводить на Борискова. Борисков. На забігання партнеру не проходить. Ковальський ліворуч. Соколенко навішує в карний майданчик. Яковенко. Удар. І невлучно в цьому епізоді. Де? Наберемось, хоч ввечері наберемось, поговоримо. Розігрують біля воріт гравці Дніпра. Передача вперед. Аркавий починає нову атаку на Крупину. Крупина обігрується. Ось. Відіграє на Соколенка. 0-2 у нас рахунок після першого тайму. На користь Гашика. Команда Олександра Борискова перемагає команду Дніпра. Мерко проти Борискова. Знову Мерко. Скидає на Юрченка. Той відразу вперед. Бідний Михайло, і класно грає Олійник зараз в підкаті, рятує свою команду від можливого виходу гравця Дніпра 0-4. Соколенко праворуч переводить на Яковенка, Яковенко набирає швидкість, зараз входить в карний майданчик Яковенко, і таки втрата м'яча в цьому епізоді. Аут на користь Дніпра. Плутер Владислав буде вкидати.
Кутовий удар Дніпро буде виконувати. Розіграє на Бідного. Дніпро з м'ячем. Павлюков проти Журавського. Ось кидає на Яковенка. Яковенко розвертається на ося. Швагер не вдало грає, можна було розвертати на свого кіпера. Ось на Олійника, Олійник. Передача на Карпюка, Карпюк. Закидає на Яковенка, Яковенко в положенні поза грою. Дніпро з м'ячем. Гаркавий на партнера, той далі. Жовту картку у нас отримає Крупина в цьому епізоді. Десятка ж. Десятка. На 56-й хвилині попередження у гравця Дніпра. Соколенко. І м'яч в воротах. 3-0 стає рахунок. Чудова зараз комбінація. Розіграли. І 3-0 на користь Гашка. Олександр Яковенко з передачі Борискова забиває третій гол. Борисков, передача на Павлікова, немає положення поза грою. Павліков прострілює на місці голкіпер Дніпра. Ось
Переведення вперед. Борисков. На партнера, на Ося, ось на Швагера. Швагер далі на Ковальського. Олександр розвертає гру ліворуч на Яковенка і в положення поза грою. Можна грати з м'ячем гравці Дніпра. Яковенко. Грає на Банікова. Чудова передача п'яточки. Банніков викочує на порожні ворота. Павлюков. Ну і зараз було дуже небезпечно. Штрафний в цьому епізоді, зіткнення двох гравців, Гашика та Дніпра 0-4, обидва на газоні. Будемо сподіватися, що все буде добре в цьому, після цього зіткнення. Ковальський з Журавським, здається, зіткнувся. Дніпро в атаці. Праворуч на Бачинського. Євген залишає м'яч партнеру. Знову Бачинський. Простріл. Штрафний на користь Дніпра. Олійник Віктор біля м'яча. Передача на Ковальського. Ковальський приймає. Дніпро відзахищалося. Бідний на партнера. Відразу переводить на Гаркава. Гаркавий на Гмирка. Передача на Бідного. Путар. Гмирко на перехоплені. Закидає туди вперед на Нечепу, не проходить ця передача і в підсумку Володимир Крикун вибиває м'яч вперед на аут. Банніков. Дніпро знову на половині поля Гашика. Переведення на Юрченка, той далі. Вкарний майданчик. Під ліву Бідному. Бідний приймає Михайло, розвертає. Навіщо вкарний майданчик? Зараз було небезпечно. Бачинський на Юрченка.
Мерко. Позиційно Дніпро йде в атаку. Журавський. Журавський переводить ліворуч на Бідного. Бідний грає головою. Ось на перехопленні. Кидає в зону Павлікову праворуч. Той вперед і в підсумку аут на користь команди Гашика. Ось вкидає. Яковенко відкривається. Крикун відіграє на Олійника. Олійник далі. Вперед на Соколенко. Соколенко з м'ячем. Передача на Борискова. Борисков, що придумає капітан команди. Передача на Карпюка, яка ж зараз проходить, і Юрченко перехоплює. Відповідь Дніпра. Нечепа. Нечепа нав'язує боротьбу з захисникам. І це фол. Ковальський фолить. Удача. Ось перший на мячі. Удача. Кутовий виконує Дніпро. Перехоплення від Гашика. І зараз удар від Яковенка невдало. Ну і подвійна заміна у складі команди Гашика. Яковенко та Борисков залишають футбольне поле. Замість них з'являється на футбольному полі Гончаренко та Снопко. Дніпро з м'ячем, Журавський. Той грає далі. Поряд там партнера в центрі. Дроба туди на Юрченка. Ну і нагадаю, що обов'язково ставте вподобання цій трансляції. Підписуйтесь на канал Diamond League для того, щоб не пропустити матчі улюбленої команди. Також на каналі на сайті Diamond League, diamondleague.com.ua, йде відповідна текстова трансляція і посилання на пряму трансляцію можете репостити для того, щоб відповідно бути в курсі всіх подій улюбленої команди. Ковальський тим часом переводить на Крикуна. Команда Гашка контролює м'яч на своїй половині поля. Швагер відіграє на Олійника. Олійник далі. Ковальський на Павлюкова. Павлюков туди далі вперед. Тут Бідний вдало грає в захисті на свого кіпера. Бідний. Передача на Журавського. Журавський розвертає на Юрченка і зараз Дніпро. Позиційно на своїй половині поля намагається вийти в атаку, будують
Нову атаку Гмирко праворуч на Бачинського. Бачинський прибирає під себе. Переводить вперед. Павлюков. Гмирко. Журавський. Може пробивати Олександр Журавський. Удар. Це штрафний удар. На 68-й хвилині удар пробивав Журавський, але завадило йому пробити як слід. Журавський пробиває, момент, можна забивати, як же там зараз не забиває Дніпро, неймовірно, просто і м'яч таки не залітає. Фантастична атака, як зараз не забило Дніпро, там просто серія ударів, рикошети, все було на стороні команди Дніпро 0-4, але не забили. Не забили вони в цьому епізоді. Так на сайт заходи, в чому проблема? Ось передає передачу на Гончаренка. Путар. Бачинський на Журавського. Журавський. Перевод ліворуч на Бідного. Бідний з м'ячем. Ходить в карний майданчик. Ось проти нього навіс. Олійник вибиває головою. І вільний удар в цьому епізоді фіксує арбітр. Він привіз. Заміна у складі Гашика на наступному, так я розумію, на наступній паузі ця заміна відбудеться. 72 хвилина у нас тим часом, і музика Микола готовий до виходу на футбольне поле. Заміна замість Павлюкова Андрія Музика Микола на футбольному полі. Бідний набирає швидкість, прибирає під себе. Соколенко. Соколенко на Карпюка. І тут перший на м'ячі голкіпер Дніпра. Гончаренко вкидатиме аут. Аут в центрі поля. Гашика буде вкидати. Ну і що говорити по цій грі? 3-0. Здається, результат зроблено, але ще достатньо грати. І Дніпро мав свою нагоду, як ми бачили, зовсім нещодавно після кутового. Там просто якесь чудо врятувало ворота Гашика. І це чудо разом з захисниками та голкіпером відбулося, які дограли епізод таки до кінця. Олійник. Віктор грає на музику. Музика
Микола розвертає опонента, розвертає двічі, передачу робить вперед. Тут перехоплює гравці Дніпра. На Бачинського. Бачинський знову на партнера в центрі. Всередині поля, обіграш. Ковальський проти нього, два гравці. Марко робить переведення вперед. Ну і штрафний. Штрафний в цьому епізоді. Юрченко буде виконувати. Мяч виходить за межі поля, аут, Путар буде вкидати. Дніпро на половині поля Гашика. Кидає вперед на Нечепу, Нечепа зацепився, бідний навішав карний майданчик. Ну, а там положення поза грою. Гончаренко. Довга передача вперед. Марко. Сергій грає на Юрченка. Юрченко приймає. Довгою передачею загружає на Нечепу. Проти нього веде боротьбу олійник. В межах прав показує арбітр. Швагер. Марко на підхопленні. Марко праворуч. І ще одна заміна. Замість Карпюка Ігоря Орел Олександр на футбольному полі. Передача на Соколенко. Соколенко приймає. Обігрується з партнером. І Вінійчук тут вдало грає. Гончаренко. Удар. Зараз чудова нагода була в карному майданчику Дніпра. Гашика пробивало і підсумку не забили в цьому епізоді. Так.
Забирає м'яч руки голкіпера Дніпра. Кидає вперед на Журавського. Боротьба в центрі поля. Гончаренко далі на Орва. Ковальський. Розвертає він двох гравців, намагався зіграти вперед і тут втрачає м'яч. Ковальський переводить на Банікова. Банніков. Той обігрується з Музикою. Музика на лівому фланзі навішує в карний майданчик. Подача! Соколенко пробиває і невлучно. Ще одна заміна у подвійна. Два чоловіки ушов. Тільки що у Дніпра. Фол у цьому епізоді. Марко, передача вперед не проходить, ще намагався обігратися і підсумку невлучно. Олійник. Ковальський переводить праворуч на Гончара. Гончаренко приймає. Обігрується Соколенко. Банніков. Банніков йде далі. Ну і там уже вдало грають захисники Дніпра. Двері закриті. Так закрий двері. Марко переводить на Журавського. Журавський далі. Соколенко, вихід віч навіть. Зараз момент можна забивати. Не забиває Данило Соколенко. Фантастична нагода у Дніпра. Ну і як же зараз фактично буліт не забиває Данило Соколенко, вихід віч навіч з такою просто вбивчої позиції не забуває, але визначаємо голкіпера. Він рятує свою команду на 82-й хвилині. Цей епізод стався. Переведення вперед на Соколенка, Соколенка та Муреал. Той не в положенні поза грою був, але якби точно передача пройшла, тоді ми могли б про це з вами говорити. А так, м'яч уже в ногах захисників Дніпра. Юрченко відігрує на партнера, той починає нову атаку. Журавський.
Момент, Орел в карному майданчику і кутовий. Кутовий удар заробляє Гашика на 84-й хвилині. Ну, у нас заміна. Вакула Микола знову на футбольному полі. Подача. Того. Вільний удар буде Дніпро 0-4. Розігрувати від воріт. Ну, у нас бідний Михайло, так розумію, сідає зліва в захист. Перебудовується Дніпро. Зоровський. Атака Дніпра, передача на Крупину. Удар, Вакула. Подача, Крикун перший на м'ячі. Орел. Боротьба біля карного майданчику Дніпра, тут Орел і заробляє штрафний. Подача. Готовий удар. Одна з останніх нагод в нашому матчі. Вакула буде подавати. Подача. Удар від гравця Дніпра і невучно. Аля, аля.
Дніпро з м'ячем. Переведення туди праворуч. Можна грати, немає положення поза грою. Музика дограє в цьому епізоді. Микола не поступається. Тут гравець з Дніпра біля карного майданчика Гашка. І чим завершиться цей епізод? Втратою м'яча гравців Дніпра. Аут на користь команди Гашка. Музика. Вперед на Орва. Орел. Орел набирає швидкість. Праворуч іде Данило Соколенко. Можна забивати. І 0-4 стає рахунок. 0-4, але відзначаємо сольний прохід Орва. Він в цьому епізоді просто молодчина. Забиває Гашка четвертий гол. І забивається на 90-й хвилині гол від Гашика. Данило Соколенко в цьому епізоді реалізовує свій вихід віч-навіч. Ну і все, матч завершено. 0-4, перемога команди Гашка.